У грудні цього та січні нового року нас чекають багато вихідних та святкових днів. З нагоди офіційного державного свята католицького Різдва 25 грудня українців чекає приємний бонус у вигляді довгих вихідних з п'ятниці 25 до неділі 27 числа. Робочий четвер 31 грудня буде скороченим на одну годину, як передсвятковий день, а сам Новий рік випадає на п'ятницю, так що українці отримують подовжені вихідні – цілих 3 дні поспіль – з п'ятниці 1 січня по неділю 3 числа. Різдво Христове, яке припадає на четвер 7 січня, традиційно є також вихідним днем. І вже з 8 січня в Україні настане карантинний локдаун, який буде діяти до 24 січня включно.